10 грудня 2018 року працівники Державної екологічної інспекції вдруге вже виїхали в Скалоподільську, де здійснював скид ТОВ «Дінтер Україна» скала у річку Збруч. Вони вже даним підприємством зробили заглушку на трубі, але ця заглушка не привела до того, що повністю унеможливити той скид. Фактично він просочувався. Станом вже на 15 годину, зараз скидають наші працівники додаткове відео, працівники «Дінтер Україна» там плотнюють ту всю трубу, щоб скиду не було, і фактично зараз тільки такі деякі капельки поки що стікають. Тобто можна сказати в кінцевому результаті, що ми їх до кінця заставили зробити певні роботи, щоб той скид унеможливити. Але ще ще їм наголошується і пропонується до кінця, в принципі, ще зацементувати той скид, тимчасово зацементувати той скид до моменту, до того моменту, поки Державна екологічна інспекція не перевірить ту воду, яку би це підприємство мало очистити, і яку це підприємство вже очищено, має право скидати вже у річку Збруч. Зараз посадову особу знову ж таки притягнуто до адміністративної відповідальності за невиконання попереднього нашого припису. Зараз дано повторний припис негайно усунути дане порушення. Якщо вони не зроблять тут з інспекції, є додаткові економічні заходи впливу. Це одне, що ми ще можемо звернутися, щоб позбавили їх дозволу на спецводокористування, і інше заборонити цей скид через суд.